Друзі, вітаю вас на магії рослин. Мене звати Тетяна, і сьогодні мова піде про хвойні рослини, які досить успішно зростають на півдні України, де посуха влітку, де температура на сонці піднімається до плюс 50. І мова піде про рослини, за якими догляд мінімальний все ж таки. І почну з моїх улюбленців. Це сосни, ялівці, ялини блакитні. Всі ці рослини ми можемо розглядати не тільки для південного регіону, але й для будь-якої області України. Ще б сюди додала тис ягідний, бо останні роки він мені дуже подобається. Дійсно, він може витримати і сонце, і зростає в напівтіні. Тобто він такий універсальний солдат, як я його називаю. Всі ці рослини невибагливі до ґрунту. Бажано, щоб він був дренованим. Якщо це глина, як у нас, якщо це суглинок, то потрібно додати піску або якісь матеріали, які розпушать ґрунт. Крім піску, це може бути і мілке каміння, може бути агроперліт. Якщо мова про сосни і ялівці, в них коріння йде вглиб, і навіть ці рослини ми можемо висаджувати на схилах, щоб вони зміцнювали схил. Якщо глибоко йде коріння, значить рослина може забезпечити себе водою. Якщо ми її довго не поливаємо або довго немає дощів, вона витримає посуху. Ще, що об'єднує всі ці рослини? Це хвоя дуже мало випаровує вологи, якщо ми порівнюємо, наприклад, з туєю, з тисом, тому що площа голочки, вона дуже-дуже маленька. Тому ці рослини досить посуховитривалі. Але якщо ми рослини тільки висадили, то повинно бути більше уваги. Поки рослина не вкоренилася, ми її поливаємо, допомагаємо. Тому перші один, а мабуть і два роки все ж таки ми приділяємо цим рослинам більше уваги. Я вам зараз покажу, які мають вигляд вже дорослі рослини, яких вони можуть бути видів, форм, для того, щоб ви змогли уявити, як та або інша рослина може виглядати у вашому садочку. Я вважаю, що асортимент ялівців, він такий великий, що можна тільки з ялівців зробити гарну композицію. Ці рослини закриють вам і нижній ярус, займуть середній ярус і будуть вертикаллю. Одним з ялівців, що стелиться, є принц Уельський. В нашому садочку він як зелений килим. Зростає на припіднятій клумбі та в композиціях з іншими хвойними чагарниками. Обожнюю сизо-блакитне забарвлення ялівця Blue Chip. Його пагоновище до 30 см. Blue Chip рівномірно розростається в різні боки, швидкість зростання середня. Він добре тримає форму. Невибагливий сорт ялівцю Blue Forest. В нашому садочку він дуже повільно зростає. Пагони спрямовані вертикально догори, заввишки до 15 см. Цей сорт підійде для малих садів рокаріїв. Ялівець, який не так часто я зустрічаю у продажу, має назву ялівець лежачий Нана. Саджанець в горщику ви бачили на початку відео, а це вже доросла рослина. Сорт компактний, з короткою колючою хвоєю. Як і інші ялівці, що стеляться, його можна припідняти на опору, оголити знизу, і буде у вас рослина на штамбі, або можна сформувати цікаву фігуру. З невибагливих хвойних я ще рекомендую ялівець з розлогою формою, заввишки до 40 см. Це ялівець прибережний або береговий, сорт шлягер. Хвоя його колюча. Можна стрижкою робити більш щільну форму, а швидкість зростання середня. Ці
ці рослини витримають сонце, будуть зростати в напівтіні, прикрасять кам'янисті сади, альпінарії, можуть закривати пристовбурне коло високих рослин. Але якщо ви придбали ялівці з лимонним, жовтим забарвленням, то обов'язково розміщуйте їх на сонячних місцях. Саме там максимально яскравим буде колір. Мордіган – голд. Курівао – голд. Олд – голд. Голд – стар. Це все назви ялівців. І, напевно, ви помітили, що в назві є слово «голд». Вказує нам на присутність жовтого кольору. З горизонтальних ялівців мій улюбленець – Lime Glow. Декілька рослин вже розмножила вегетативно. І взагалі всі ялівці легко розмножуються, особливо види, що стеляться. Зверну вашу увагу на ялівець віргінський. Маю декілька сортів. Популярним є сорт Grey Owl. Його фішка – це забарвлення хвої. Такий колір навіть взимку. Прикрасою є шишки круглої форми. Стійкість до хвороб та висока швидкість зростання – це перевага віргінського ялівцю. Хвойні рослини з часом розростаються, і у багатьох садівників виникає проблема – не вистачає місця. І що робити? Стрижемо та формуємо топіарні форми. З новою зачіскою – козацький ялівець. Також його можна внести до списку невибагливих хвойних. Якщо вкоренився, то буде зростати і зростати. А щоб не захворів козацький ялівець на іржу та хвороба не розповсюджилася на плодові дерева, потрібно обов'язково робити профілактичні обробки фунгіцидами як навесні, так і восени. На півдні, на сонячному місці, успішно зростають китайські ялівці. Під парканом сорт Blue Alps. Відмітки 3 метри він досягне в 10-річному віці. Має високу швидкість зростання. Можна його вирощувати в природній формі, буде розлогим, як чудовисько, а можна формувати в якості живоплоту чи зробити ніваки. Його особливість – колюча хвоя та повислі кінці пагонів. Ялівець конусоподібної форми стрикта. Не всім садівникам вдається підтримувати його гарний декоративний вигляд, а причина навіть не в вас, а причина в регіоні, де зростає цей ялівець. Йому потрібно багато сонця. І сонця багато саме в сонячному, в південному регіоні. Ось, наприклад, як у нас. Ну, дивіться, він же ж гарнюнька. Розмістіть його так, щоб він освітлювався зі всіх сторін, щоб не заважали йому сусіди рослини. Який догляд за цим ялівцем? Стрижу один раз на рік, прибираю суху хвою. Дощування я не роблю взагалі всім рослинам, які тут в огляді. Можна дощування зробити одразу після посадки, тому що дуже важко буде рослині, коли ще вона не вкоренилася, а досить спекотно на вулиці. Одним з велетнів є ялівець скельний. Це сорт Sky Rocket, і не лякайтеся, тут три рослини, які розташовані на відстані 1,20 м. Просто їх раніше не формувала. І ось так вимахали вони. Взагалі-то скельні ялівці можуть бути і 7, і 8 метрів. Тобто це рослини, які йдуть вгору, і тільки їх потрібно зупинити. Я зупинила вже, коли вони досягли 4,5 метри. Скельні ялівці я вважаю найстійкішими до хвороб. На своїх рослинах я хвороб не бачила. Шкідники були, так, борошнистий червець був. Чи обов'язково стригти скельний ялівець? Якщо ви бажаєте компактну форму, якщо вам потрібно контролювати його розростання і стримувати його верхівку, то все ж таки потрібно стригти хоча б один раз на рік. Можна не стригти скельний ялівець, який має вузьку колоноподібну форму, наприклад, Blue Arrow. Але все ж таки різниця між стриженим Blue Arrow і нестриженим, вона є.
недоліком сорту Skyrocket я вважаю те, що його потрібно зв'язувати на зиму, щоб він не розвалився після снігопадів. Він досить погано відновлюється. Або, якщо немає можливості зв'язати, то потрібно вчасно прибрати сніг. Для багатьох слово «ялинка» асоціюється з новорічними святами. І дійсно, пірамідальна крона, пишна хвоя, приємний аромат. Ялинки до вподоби не тільки садівникам. Ялина блакитна сорт кейбаб. Вона моя фаворитка. Не дивлячись на те, що є види ялинок, які мають більш блакитний колір, можливо, більш якусь цікаву форму, для мене оця ялина – це дійсно супер. Чому? Не вибаглива, не шкідників, не хвороб. Догляд мінімальний. Стосовно її формовки, чи потрібно стригти, чи можна залишити без стрижки, я бачила ці ялинки на шкільному подвір'ї, де навчалися наші діти. І я бачила, з кожним роком вони все були такі вшир, вшир, вшир. Тому вже на другий рік після посадки я її почала формувати. Спочатку прищиплювала свічки, потім вже взялася за кущоріз і стригла її. Тому вона має більш компактні форми, гарна пірамідальна крона. Якщо є можливість, стрижіть ялини. Стрижка в червні, в липні, у серпні, тобто літній період підходить для стрижки. Чим в догляді відрізняється ялинка від вертикального ялівця? Ялинка більш витримає снігове навантаження, її не потрібно зв'язувати, але коронева система не така потужна. Шторм доросла ялинка може не витримати і впасти. Сосна в садочку. Чи ускладнює вона життя садівнику? Чи багато з нею проблем? 30-метрові сосни велетні я не вирощую. Віддаю перевагу рослинам, які в дорослому віці зможу стримувати у розмірі 3-4 метри. Невибагливими є гірські сосни. Вони мають кущову розлогу форму. Взагалі-то сосни найвитриваліші до погодних умов. Вітер, мороз, багато сонця. На бідному ґрунті сосна буде успішно зростати при таких умовах. Підживка добре вам не завадить, якщо бажаєте, щоб сосна швидше виросла. Карликові сосни на штамбі можуть бути акцентами, солітерами в садочку, але я їх вписала на кам'яну гірку. Ґрунтопокривні багаторічники виконують роль мульчі, не заважають сосні, тому що на різному рівні знаходиться коріння цих рослин. Вертикальні сосни, як колони чи конусоподібні сосни, можуть бути 3-4-5 метрів, але все ж таки їх легше стримувати у дорослому віці, легше за ними доглядати. Це не повний перелік невибагливих хвойних рослин. В наступних відео розповім про інші види. Незабаром огляд декоративних кущів, багаторічників. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!